і одинакові. Треба буде на всі ігри старатися перемагати. Складно, але ми виграли. Команда була найсильніша в нашій групі. Кого вважаєте в цьому турнірі своїм основним суперником за перші місця? Команду Зімбру. У прошлому чемпіонаті вони Зімбру та Блохіна Вілана були у фіналі. Вони пенальті, були пенальті, вони там їх били хвилин 10.